Господеві помолімось. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Люди переживають, що відбувається на Україні, і самі люди просять, чи попросили спочатку, тепер просять, щоб кожну літургію молилися за Небесну Сотню і за тих, що захищають Україну на сході України. В нас є парахвіяни за 200 кілометрів, з Амстердаму приходять, із Брюсселю, із Кортрейку. І так, вони не щонеділі тут є, але як по можливості приходять, але переважно, і то, можна не сказати завдяки, а за причиною, що колись йшли наші вірні до православної церкви, де ближче до себе, бо російська сторона має тут багато парахвій, і вони йшли, а тепер для українців там не той притулок, і багато тепер звертаються до цієї парахвії, бо ми є одинока парахвія у Бельгії, що по-українську і належить до Української автокефальної православної церкви в діаспорі. І цікаво є завжди, що тут написано є. І тоді маєте вояків там стародавніх, це є Мекірон, думаю, зараз, щоб не знати тут. Стрателят маєте і Тірон, це є також воєнні, що захищали віру. На другому боці маєте там також безрібників, що лікарі. Всі у цьому вільному світі, західному світі, як ікону побачать, завжди кажуть, це є російська ікона. Ми кажемо, ні, це є старокиївська ікона. Це є в Києві почалося, що вони потім на північ вивезли і присвоїли. Задля того ми взяли цей стиль. Горе друге стало, це є ця війна на сході України. І ми знаємо, що лікарі прекрасну роботу роблять там. Але є таке, що недостаток є у Україні. І ми хочемо, щоб ми вже мотивували нашу лікарню ЦОЛ у Геньку, і вони згоду дали, щоб пораненого військового людину, щоб сюди привезти і на реабілітацію. Як ми приготовлялися до тисячоліття хрещення України, бо Москва хотіла це на свій бік тут у західному світі доказати, що ми б змогли тут доказати, що то свято тисячоліття хрещення належить Києві і належить Україні. І одинока Бельгія зробила це свято як українське свято в ті часи. І ця церква нагадує ту тисячоліття християнства на Україні і з Божої допомоги, і, напевно, і тих людьми, що то вірили в цей проєкт, ми маємо цю церкву, де ми тепер знаходимося.